Я не можу сказати, що в мене виникла ідея піти в політику. Я можу сказати, що мені завжди подобалося допомагати людям. Якось я відчував підвищене почуття в мене відповідальності, справедливості, напевно, тому я і брав на себе відповідальність, наприклад, керувати в будинку, щось вийти зробити в своєму дворі, а потім займатися вже якоюсь громадською діяльністю, в тому числі в сфері захисту тварин, мене можуть знати в місті. Ось, і мені це вдавалося, тому я люблю перемагати. Мені подобається робити щось те, де я успішний. І коли я почав вже активно долучатися до якихось суспільних справ в місті, познайомився з гарними, хорошими людьми, які робили споріднені справи. І потім ці люди, це от наша команда, запропонували мені, висунули мене, проголосували за мене на наших зборах. І тоді я прийняв рішення, що я готовий потратити наступних 10-12 років мого життя для того, щоб дійсно зайняти активну громадську політику, громадянську позицію, зайнятися політикою міста, стати мером міста і змінити обличчя нашого міста, зробити наше місто знаним у всьому світі. Це моя задача. Найголовніша проблема нашого міста полягає в тому, що у нас немає влади в місті зараз. На жаль, більшість людей, які 2 останніх роки керують містом, це люди, які повернулися і просто хотіли якогось реваншу після того, як їх відсторонила одна команда. Тому те, що бачать, напевно, що всі люди в нашому місті, це те, що відбувається просто боротьба між одними людьми. Вони борються між собою, незважаючи на те, що труби течуть, дахи течуть, місто не розвивається, дороги в страшному стані. А цим треба займатися зранку до ночі. В цьому треба жити. Правда. І потрібно виправляти ситуацію з нашими комунальними підприємствами. Тому що в Франківську, у Львові, Тернополі, Вінниці комунальні підприємства заробляють гроші для міста. В Чернівцях вони всі збиткові. І цю ситуацію потрібно виправляти, потрібно перевірки якісь здійснити, потрібно подумати, чому, в чому проблема. Цього зараз ніхто не вирішує. Основна проблема нашого міста – це дуже погані умови життя зараз. І їх потрібно дуже швидко покращувати як інфраструктурно, так і тим, що місто – це в першу чергу люди, які в ньому живуть. Тому потрібно запитатися, підходити до людей, питатися людей, які в них є вже нагальні проблеми, і вирішувати їх швидко і якісно. Я оцінюю свої шанси на перемогу зараз досить високо, зважаючи з того, з чого я почав і коли я почав. Тому я вважаю, що оцінка буде дана зараз тому, що я зробив за попередні роки найближчі. І з цього, виходячи з того, яку оцінку дадуть мені мешканці нашого міста, наскільки вони готові повірити в те, що я їм пропоную, те, куди я хочу вести наше місто, і те, що зробила вже наша команда, наші люди, які мене оточують, я буду робити висновки, і я буду на наступних виборах, які відбудуться через 2 роки, максимальні зусилля докладати, щоб стати мером нашого міста.